19:00 на годиннику. Ви дивитесь новини у студії Ольга Тимуляк, сурдопереклад Віра Муць. Далі у випуску розповімо про головні події понеділка, 21 жовтня, зокрема про таке. 12 людей звернулися до медиків, одну госпіталізували після зіткнення маршруток на проспекті Чорновола. Він їхав, повертав з кола, стояла 53-я маршрутка, і він, не зупиняючись, врізався в неї. У Славську мешканці вимагають продовження ремонту у місцевій церкві. Там почали встановлювати керамічну плитку на місці розписів. Це є результат попередньої бездіяльності. Оскільки ніякої реакції не було на руйнування розписів Сусенка і Буцманюка, відповідно, злочин продовжується. Вулицю Курмановича розпочали капітально ремонтувати. Ремонт вулиці передбачає повністю заміну діючих інженерних мереж. Це в першу чергу каналізації, водопроводу, заключення там газопроводи, футлярів. Дванадцять людей звернулися до медиків після зіткнення маршруток на проспекті Чорновола. Одну людину госпіталізували. Про це повідомив завідувач травмпункту Василь Тонконоженко. Нагадаю, сьогодні вранці на проспекті Чорновола зіткнулися маршрутки номер 31 та 53. Як повідомили у прес-службі мерії, за попередніми даними, аварія трапилася із вини водія маршрутки номер 31. Ірина Ферен продовжить. Тут, на проспекті Чорновола, зіткнулися дві маршрутки – номер 31 та номер 53. Ось що розповідає про зіткнення водій маршрутки номер 53. Виїжджав я з зупинки, побачив, що заїжджає автобус за мною. Думаю, виїду, якраз звільню йому місце. І тут пішов удар. Це все. Аварія трапилася близько о пів на 10 ранку. Оперативно прибувши на місце два наряди поліції, допомагали госпіталізовувати людей, швидкі допомоги. Прибуло на місце три швидких допомоги. За попередньою інформацією, водій маршрутного транспортного засобу відмовили гальма. За попередньою інформацією. Та не впорався з керуванням, екстрено зупинив маршрутку та в'їхав в інший автобус. В міську лікарню швидкої допомоги доправили львів'янку Тетяну Сотнікову. Дівчина їхала в 31-й маршрутці в університет. Каже, в неї забій нос. Він їхав, повертав з кола, стояла 53-я маршрутка, і він, не зупиняючись, врізався в неї на повній швидкості. Спочатку нічого не зрозуміла, просто дуже все швидко відбулося. Він, врізався, і люди, просто багато крові було, люди почали там вставати. Багато дуже було людей з забіями, деяких там... У мене ще нічого, а люди дуже постраждали були, навіть жінка біля мене сиділа, вона так вдарилася головою сильно. Як розповів завідувач травмпункту Василь Тонконоженко, в лікарню швидкої допомоги звернулися 12 людей віком від 19 до 70 років. Один пацієнт госпіталізований, решта скеровано для подальшого лікування в умовах поліклінік. Поки що ще діагноз не встановлений, зараз над ним працюється, тоді буде прогнозовано тривалість лікування. Зараз встановлюються усі обставини події, вирішується питання про відкриття кримінального провадження. 31-й маршрут обслуговує перевізник АТП 14630, а 53-й – «Успіх БМ», повідомили в прес-службі міської ради. За словами голови правління АТП 14630 Ігоря Самардака, зараз вони проводять службове розслідування. Компанія «Успіх БМ» цю ситуацію не коментує. Ірина Ферен, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів. У госпіталізованих відвідувачів фастфуду «Фабрика їжі» діагностували сальмонельоз. Про це кореспондентам Суспільного повідомив заступник директора Львівського обласного лабораторного центру Олег Когут. Встановити причину, верніше продукт, який послужив причиною, ми не змогли, але за результатами досліджень від хворих, від трьох хворих з дев'яти йде сальмонела, тобто це сальмонельоз. І з об'єктів довкілля, але там ще не закінчилися лабораторні дослідження, з продуктів харчування з об'єктів довкілля поки що виділяється тільки умовно патогенна хвора, патологічної хвори ми наразі не виявили.
Як розповіла головна епідеміологиня Львівщини Наталія Тімко, одного пацієнта виписали, інші досі перебувають у лікарні. Нагадаю, перші троє відвідувачів фабрики їжі потрапили до лікарні 14 жовтня. Через три дні, 17 жовтня, кількість отруєних зросла до 9 людей. У Славську мешканці вимагають продовження ремонту у місцевій церкві. Там почали встановлювати керамічну плитку. Її ставлять на місці розписів, які створювали Модест Сосенко та Юліан Буцманюк. За словами голови обласного товариства охорони пам'яток історії Андрія Салюка, це нищення пам'ятки архітектури. Сьогодні біля церкви у спідня Пресвятої Богородиці зібралися більше 70 людей. Вони зустрілися із представниками церковної влади. Ірина Мочульська продовжить. Ось так близько 11-ї ранку люди зібрались на подвір'ї храму. Вони висловлюють свою позицію. Кажуть, вийшли сказати, що виступають за продовження ремонту. Його поділили на два етапи. Перший – вкладання плитки на частині приміщення. Інший – це нові розписи на куполі храму. Після воєнного часу, як провалило було весь всю верх, все. І після того 5 разів перемальовано. Я раз зайшов з покійним священником Гайдуком Михайлом. До церкви разом ми зайшли на відправу. Художники, то 80-ті роки були. От. Глиб на художників, що ви наробили? А вони відтінок ангелам коричнем замалювали. Що ви кає наробили? Моментально перемалювали. То 5 разів вже перемальовано. Що тепер хочуть тут? Наша позиція, що то є церква громади. І робимо ремонт за наші кошти. І що має нам хтось розказувати? Звичайно, є якісь нюанси, треба, але чого припиняти? Хто не задоволений плиткою? Хто має нам гроші дали, чи що, я не розумію. Чого мають? То є наша власність. Ми прислухаємося, але і працюємо. Позицію церкви щодо ситуації з ремонтом озвучує після зустрічі владика Григорій Комар. Ми хочемо, щоб перед початком ремонтів була виготовлена проєктна документація і погоджена з відповідними органами архітектури і мистецтвознавцями. Я розумію, що може хтось би хотів, щоб я мав якусь таку однозначну позицію в той бік чи в інший, але я є в такому становищі, що мушу слухати громаду і мушу також слухати і закон, і церкву. Після зборів храм закривають. Ось це церква Успіння Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви у Славську. Зараз тут зачинено, богослужінь не проводять і відкривають храм лише для проведення ремонтних робіт. Очільник обласного осередку Українського товариства охорони пам'яток історії та культури Андрій Салюк каже, такий випадок є показовим. Це є результат попередньої бездіяльності. Оскільки ніякої реакції не було на руйнування розписів Сусенка і Буцманюка, відповідно, злочин продовжується і люди зловживають абсолютно безкарністю і такі злочини будуть продовжуватися. Я не здивуюся, як там з'являться, там ще кілька бань добудують. Найгірше – це те, що на це можуть взоруватися інші. Тобто, ага, там зробили так, і їм нічого не сталося, відповідно, і нам теж нічого не буде. За словами очільниці обласного департаменту архітектури Оксани Ткачук, досі не вдалося вручити настоятелю храму та голові церковного братства припис щодо припинення будь-яких робіт. Представники релігійної громади відмовляються його отримувати. За словами Оксани Ткачук, наступного тижня до Славська приїде комісія Державної архітектурно-будівельної інспекції, яка ще раз обстежить будівлю. Опісля всю інформацію та матеріали повторно передадуть правоохоронцям. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина. Мешканців будинків на Хімічній і Замарстинівській, де просіла фасадна стіна, хочуть тимчасово переселити в орендовані квартири. Про це повідомив міський голова Львова Андрій Садовий. Куди саме поселять мешканців, наразі невідомо. Нагадаю, під час ремонту Замарстинівської у цих будинках почали просідати стіни і їх вирішили укріпити. Ми знайшли порозуміння, ми мешканців відселяємо, робимо укріплення фундаментів, проблем на сьогодні жодних немає. Ми даємо тимчасове житло, орендуємо для них помешкання на цей час, поки буде тривати підсилення будинків.
Вулицю Курмановича від П'ясецького до Данила Апостола розпочали капітально ремонтувати. Тут облаштують новий асфальт, тротуари, велодоріжку і освітлення. А за словами мера міста Андрія Садового, дорогу не ремонтували від 80-х років, а триватиме ремонт до середини наступного року. Ольга Дайнека розкаже більше. Ось так виглядає вулиця Курмановича. Минулого тижня вулицю закрили на ремонт. Сьогодні тут працює дорожня техніка. Вулицю Курмановича, яку не ремонтували 40 років, почали відновлювати. Тут замінять дорожнє покриття, а ще комунікації на відрізку 1 кілометр 400 метрів. Ремонтують дорогу частинами. Зараз тривають роботи на ділянці від П'ясецького до Данила Апостола. Ремонтує дорогу компанія «Онур». Ремонт вулиці передбачає повністю заміну діючих інженерних мереж. Це в першу чергу каналізації, водопроводу, заключення там газопроводів, футлярів, все, що знаходиться в землі. Після того планово від шляхопроводу від Данила Апостола буде влаштовуватись дорожній одяг. Скупається корито і влаштовуються всі шари дренаж і всі шари дорожнього одягу. Цього року на капітальний ремонт дороги передбачено 18 мільйонів 350 тисяч гривень. Загальна вартість робіт вулиці Курмановича – 111 мільйонів гривень, повідомила заступниця міського голови Львова Ірина Маруняк. Ця дорога є такою об'їзною, яка дає можливість об'їхати транспорту. Якщо є корок на Городоцький, то виїхати з Городоцької на Курмановича, об'їхати і виїхати на Левандівку. Тому ця дорога розвантажить Городоцьку для того, щоб там було менше корків і менше транспорту. На час ремонту рух автомобілів обмежили. Та вона ніяка. То ще зараз сухо так сяк, а от як почнуться наліді, тут біда буде сильна. Машину вбиваєш, та єлі, то я ще проїду, а вдихові, то я не знаю. Та її давно потрібно було робити, то я не знаю. Але теж так, мені здається, краще починати з якогось кінця, щоб можна було з одного боку хоч заїжджати, а не зсередини вулиці. Повністю Курмановича планують завершити ремонтувати до липня наступного року, повідомила Ірина Маруняк. Також тут облаштують зупинки, аби в перспективі сюди почали їздити маршрутки. Ольга Дейнека, Анатолій Кіричук. Новини на Суспільному. Львів. І це всі новини на цю мить. Важливу для вас інформацію розповідайте за номером нашої гарячої лінії, а більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках у соціальних мережах. Наступний випуск новин дивіться о 20:30. Дочекайтесь.